не суддя і до суду стосунку немає. У прокуратурі прокоментували резонансну аварію на Калиновій, коли водій іномарки на високій швидкості врізався в інший легковик, збив пішоходів і протаранив огорожу. За кермом був 33-річний громадянин. Прокурори спростували інформацію із соцмереж, що порушник начебто працівник Амур Нижньодніпровського суду. Чоловік раніше неодноразово засуджений, того вечора був дійсно нетверезий, і сьогодні йому мають обрати запобіжний захід. Водій не є помічником судді, судді не працював. Водій раніше судима особа, підозрюваний на даний час враховуючи кваліфікацію, це стаття 286 прим. 1 частина 2, позбавлення волі до 8 років. Особа, яка є пасажиром, не має відношення до кримінального провадження.